Ви не можете увірватися в Генасамблею, кинути всім на стіл проєкт рішення і змусити їх голосувати. Це повністю підірвало той наратив, який і Путін, і Лавров, і Нібензя відчайдушно намагалися насадити всьому світу. Все керівництво Російської Федерації дивиться вам в очі і каже, от наша агресія – це самооборона. І Захід, і Схід, і Україна, і Сполучені Штати. Ми всі винні в тому, що ми за три десятиліття дозволили Путіну, Москві побудувати такий злочинний режим, що вони плювати хотіли на те, які рішення будуть ухвалені. Чи успішною є африканська політика Європейського Союзу, США? Думаю, що ні. Військова перемога на території України, на мою думку, не означатиме кінець війни. Росія ніколи не буде окупована за жодного сценарію.